Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні сонячний день, а це ознак того, що потрібно попрацювати на городі. Поїхали. Після дощів ось так ось заріс наш трішки город. Ось так заріс город. Треба його прибирати. Як особисто працюю я? Ну, в нас виходить воно по-різному, але зазвичай це ось так. Він мені допомагає постійно. Тобто він може в мене бути на руці, а я можу рвати траву. Бачите, дитина вже звикла до того, що ми щось робимо. Він собі он щось зірве і може попробувати на зуб, якого немає. Да, Казі. А ось, наприклад, якщо ми... Женя, вимкни музику. Якщо, наприклад, ось рвати бур'яну моркві, так, він може собі морквочку вирвати. Да? Можеш вирвати морквочку? Казі, я тільки все просто нашкрябав ось укропчика і нямав. Правда? Так, забираємо телефон, познімаємо, хто в нас працює на городі. Працюють всі. Женя, Вітя, Юра і Ангелок. Сама противна, сама неслухняна. Дощі пройшли, трава он дуже-дуже поперла. Он така вже трава велика. Почали ось прибирати з моркви. Така вона вже гарнюня стала. Зразу ось знизу пагонці трішки обриваємо. Це для того, щоб швидше і гарніше росла морквочка. Морква в нас вже є, але поки що ми її не рвемо. Бачу велику траву, хтось пропустив. А це що в нас тут таке росте? Це що таке? А так, треба гарніше дивитися. Завтра вийдемо, вже буде ого-го. Так, ось така гарна капуста стала взагалі як намальована. Але, щось її ось точе. Точе. Ми її поприскали. Сподіваюся, що вона відійде. І все буде добре. Так, кіцюня, не кашляй. У нас ось вже тут починають спіти помідорчики. Бачите, все вже так позаростало. Треба докладати рук, треба вже, ми зазвичай там 2-3 години всі разом це робили. А тепер прийдеться трішки більше виділити часу. Так, перець, до речі, не дуже заріс. Але якийсь він непевний. Такий, наче як ротунда росте. Зелений. Мені таки не подобається взагалі. Буряк більш-менш чистий. Винесе хтось відро, я огірки зразу виберу. Квасоля от така гарнюня. Кабачків вже дуже-дуже багато. Он, ось такі великі, вони вже ростуть. Сьогодні знову ж будемо обривати. І в нас на городі, там де під трактор посаджена картопля, там також дуже багато кабачків. Оно цю кучку, то ми ще днів 4 назад, мабуть, привезли. І сьогодні терміново потрібно знову їхати їх вибирати, щоб було що далі рости. Картоплю молоденьку ми вже копаємо. Вітя, принеси лопату, побачимо. Картошку трошки викопаємо. Женя, візьми лялю на руці. А! Кажи, а! Цибуля, до речі, в цьому році непогана. Гарнюня. Аби ще менше виривали та топтали, взагалі б чудово було. Так. Хочу
вибрати огірочків трошки. І відповідно зараз копнемо кущик, побачимо картошку. Ну, ми вже раз за 3 чи 4 копали молоденькою. Так, Вітя, познімай, будь ласка. Так, огірки я вибираю тільки тоді, коли в мене є час. Тобто я не прив'язуюся до того, що їх там потрібно вибирати чи тільки з вечора, чи тільки зранку. Бо в нас тільки роботи, що коли є час, тоді і вириваємо. Взагалі не бачу ніякої різниці, коли вибирати огірки. Вони консервуються всі однаково. Так, огірочки я пересаджувала, мабуть, 2 чи 3, і вони в нас ось тільки починаються. Ось такі огірки в нас збираються. Ну і за рахунок того, що не було дощів, вони в нас гірчать. Тож приходиться, щоб їсти, купувати інші огірки, а ці щось будемо робити з них. Так, покажу ще помідори. Бачите, он є, тільки он повсходили огірки, трошки більші, тільки починає цвісти, тут вже он гарні такі. Помідорів в цьому році буде, якщо нічого їх не зіб'є, нічого з ними не станеться, то багато. Мурчик! Дурінь! А, то він з кицькою бігає. Грається, грається, ана. Де вона тут? Привіт! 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 Зараз морквочку можна вирвати. Ось така вже морква росте. Заберете, супу зваримо. Лопатою принеси, капнем картошечку. Так, і хочу показати з приводу помідорів, які мені давали просто так, щоб я подивилася, як вони ростуть. Вони іначе повинні отак от розкладатися по землі. Вони так і розкладаються. Дуже вони рясні і такі маленькі. Але вже червоненькі ми рвемо. Ось такий город. Он. Бачите, що В'ячеславчик робить? Як він допомагає нам на городі. Отак. Каже, всіх розганяє. Да? Бебешка. Привіт. Привіт, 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 привіт. Так, капнем кущик. Можна навіть оцей, що тут поряд стоїть одразу, щоб він нам трішки не заважав. О, така картошка. Але це вже наче трошки більшенька.
Отаку ми садили, бачите, вона була ось перерізана. Так, ну а я їсти люблю ось таку. Ось таку ось манюню. Вона дуже-дуже солодка виходить, щоб масло там ще плавало. І укропчик зелений з цибулькою. Ну, оця вже така, така собі. Так, в цьому році якось тут вже не один же кущ копала. Не дуже багато на кущу. Ну, по осені буде видно. По осені буде видно взагалі, який буде в нас врожай, бо картоплі насаджено багато. Да і поросята в нас також є, щоб їсти це все. Так. Огород будемо приводити далі до ладу. На цьому все. Всім па-па!